Вітаю. На експерт КР передвиборчий марафон «Політпростір. Вибори мера 2016». Я Ольга Гончар. І ми наживо у нашій студії з журналістами і громадськими діячами. Офіційний спостерігач від громадянської мережі «Опора» Олексій Рєпік, журналіст Олексій Кущ, Аліса Гнедюк, журналістка і психолог, і Євген Павлов, боже, як я могла забути, Євген Павлов, журналіст. Отже, ми сьогодні, 10 березня, о 15-й годині, мали би спілкуватися з кандидатом на посаду міського голови Кривого Рогу Олександром Натаровим. У нас було багато до нього запитань, але він до нашої студії не з'явився. В телефонній розмові Олександр сказав, що він відмовляється брати участь в нашому марафоні, в нашій зустрічі. Ми наголосили ще раз, що участь безкоштовна і рівна для всіх, але попри це Олександр все-таки відмовився. Розуміючи, що виборцям Кривого Рогу важливо знати про те, хто такий цей кандидат, ми вирішили все-таки провести цю розмову і озвучити ті питання, які у нас виникли під час підготовки, а також озвучити ту інформацію, яку нам вдалося знайти про цього досить непублічного кандидата. Отже, я хочу зараз, перш за все, передати слово колегам. Євген, сразу що у тебе? Сразу о його публичности, да, скажем. В момент подготовки вообще к эфиру мы искали всеми возможными способами информацию о нашем кандидате. Ничего мы не нашли, в принципе, в Фейсбуке, в ВКонтакте нет у него аккаунтов. Google очень мало, вообще ничего конкретно о нем не знает. Нашли на Mail.ru аккаунт. Возможно, ну все там закрыто, как вы можете посмотреть, но на фотографии смогли разглядеть. Возможно, это, конечно, не Олександр Натаров, но надеемся, что это все-таки его страничка в социальной сети. 45 років, Кривий Ріг, власне, такі дані збігаються. Хотя бы какой-то, да, збігає. И есть еще информация про в Одноклассниках. Тоже, ну, здесь закрыт аккаунт, но тоже по данным места жительства Кривий Рог, 45 лет ему. Все, в принципе, сходится. Но единственное, все данные тоже закрыты. О нем мы ничего больше не узнали. И как бы человек, который хочет стать публичной личностью, хочет руководить промышленным городом, о нем вообще мало информации. Он так скрывает все свои фотографии, всю свою личную жизнь. Вообще, ну, свою публичность скрывает. И зачем ему это? Ну, давайте рухатися от за тими правилами, які ми собі вже закріпили, тематичні розділи, професійна діяльність, перший у нас розділ, і, власне, тут одразу у нас виникло багато питань. Розкажеш, Аліса? Ну, до прикладу, так, то в тих документах безпосередньо громадянської мережі «Опора» вказано, що безпосередньо наш сьогоднішній гість, ну, начебто, як працює завгоспом ПП Харченко, і не зовсім зрозуміло, чи він є цим ПП Харченко, чи це його роботодавець. Крім того, в документах, які подавалися до міськвиборчкому, вказано те, що наш сьогоднішній гість міг би бути інженером товариства «Готель Лондон Кіровоград». Нам також, власне, вдалося знайти інформацію, що Лондон это называется так, гостиница, да, а знаходиться вона в Кіровограді. В Кіровограді, так. Ну, от бачите, вже є вже філіал в Харкові, нібито теж, я вже знайшла. Є така, і є ж ще інформація, якщо нам покажуть четвертий слайд, там хто що нам допомог знайти Google. Пошук в Google, да, видає також сайт Bootmarket.kbi, і здесь он работает менеджер. Опять же, совпадают все данные, совпадает мобильный телефон. Широківське шосе, Кривий Ріг. Да, указан адрес, и он там как не основатель, а как именно менеджер по продажам в этой фирме числится. Где он точно работает, если бы прийшов к нам гостю сьогодні, мог би, наверное, ответить на этот вопрос, мы могли бы узнать. Ну, отже, ми йому адресуємо і також адресуємо йому питання про те, чи має він керівний досвід і скільки людей було у нього в підпорядкуванні, оскільки посада мера передбачає керування значною кількістю людей. Ну, власне, от це такі професійні питання, які у нас виникли. Може, щось професійне виникло у вас? Якщо ні, то ми можемо перейти до наступного розділу «Політика» і «Передвиборча кампанія». Ну так важко. Дуже складно. Да, я можу просто начать тему в тому плані, що... Якби було питання конкретно по політиці, воно можна поєднати насправді з професійною діяльністю. От я б хотів дізнатися у кандидата, який, правда, не прийшов, що його спонукало балотуватися на цих виборах на міського голову. Тобто це його якась дитяча мрія була, чи якийсь
натхнення його спонукало балотуватися саме на міського голову, враховуючи, що досвіду якогось керівницького в нього якби немає по його біографії. Ну і за вашими даними, за даними громадянської мережі «Опора», саме Олександр Натаров подав один із кількох кандидатів, який подав найбільшу кількість кандидатів до складу можливо, дільничних комісій. Так, от, так, трішки докладніше розкажу. Максимально можливу кількість кандидатів. Членів дільничних виборчих комісій. Це 293 особи. Враховуючи, що не так давно розпочався виборчий процес, доволі цікаве було питання, як йому вдалося мобілізувати таку кількість людей, знайти їх, переконати, що, щоб вони його підтримали. І взагалі, ну, ви ж самі розумієте, що це важкий організаційний момент. 293 людини – це велика, навіть наскільки велика кількість, як великий колектив, який потрібно зорганізувати, змотивувати. От це було б цікаво дізнатися. І відповідно у нього Важливий фактор. У нього 82 чоловіка із цих 293 зайняли керівні посади. А це третє місце, до речі. Третє місце за кількістю отриманих від кандидатів саме посад в керівництві. Я, звісно, не можу утверджувати, але чоловік, який не публічен, об ньому дуже мало інформації і якби ніякої реклами, ніякої агітації. І чоловік закрив всі участки своїми членами збирательних комісій. Ну, у мене в цьому контексті виникає питання, який у нього штаб. Тому що такою організаційною роботою має займатися певна кількість людей, які в штабі і які точно на оплачуваних посадах, або ж це волонтери, ну тоді на яких умовах вони працюють. Тобто я би хотіла це питання поставити нашому кандидату. І теж цікаво, якби 82 чоловіка у нього в руководящих должностях, і їх назначили, тому що у них був вже опит роботи на... Час цього приводу може дати. Олексій краще може розказати. Робили маленьку аналітику, точніше, як ми готуємо розлогу аналітику, але у мене є коротенька витяжка, зроблена буквально сьогодні. От, зокрема, по Дзержинському району ми провели порівняння від людей, які отримали керівні посади від кандидата Натарова у складах комісій, і цих же людей, яким вони були в цих комісіях на попередніх виборах у жовтні 2015 року, і від яких суб'єктів подання вони подавалися. І тут, на перший погляд, одразу знаходиться 5 чоловік. Я можу сказати, що їх виявиться більше, оскільки ми порівнювали тільки первісний склад комісії, потім ще були заміни, це якщо говорити про жовтень. Були комісії сформовані, далі люди замінювалися. І з первісним складом, який був в жовтні і зараз, є таке порівняння. Скажімо, по 5 дільницях присутні люди, які працювали від опозиційного блоку, зараз вони працюють від кандидата Натарова. Тобто... Чи були там люди, які працювали від партії «Відродження України», від якої він балотувався на виборах 2015 року? Він балотувався не на мера, а балотувався в горсовет. Так, в міську раду. Зокрема, цю інформацію я не моніторив, я дивився саме по керівному складу, оскільки в нього тут в Дзержинському районі закрита третя частина дільниці. Тобто там третя частина дільниці є люди в керівному складі від кандидата Натарова. І саме це мене зацікавило, і це було б теж питання, я хотів би дізнатися, яким чином цих людей, які працювали від іншого суб'єкту подання, йому вдалося залучити. Як він їх переконав, що вони підтримали саме його? Інтересний теж такий фактор. Просто Оля затронула тему «Відродження України», політичної партії. По-моєму, так називається? Називається політична партія. Українське об'єднання. Це українське об'єднання. Просто на прошлих виборах були президенти в Дніпропетровській області, як фейки, клони, не знаю, називемо, кандидати на в облсовет, в депутати, по таким же самим фаміліям і іменами, шли паралельно з партією «Відродження», яка йшла теж на вибори. І навіть був случай з Караманцем, Караманець від «Відродження» і Караманець від «Відродження України». Були... Який там Костянтин, а там Сергій. Так, да, була різниця, але фамілія була якби одна і та ж. І я не знаю точно, як може чоловік, балотувавшись від партії «Клона», не знаю, чого він хоче от, ну, виборам взагалі. Да, ми фактично сталкуємося з одним із елементів цих виборчих перегонів. Когда какие-то вот моменты, вот клоны там или подставные люди, опять же ситуация с тем, что есть люди, которые были в выборчих комиссиях от партии, ну от оппозиционного блока, сейчас они входят в его там штаб. Получается, что у нас, и человек не хочет давать никаких объяснений, потому что он не пришел. Поэтому, ну вот я считаю, да, это фактически... Может быть, для того, чтобы избежать в будущем какой-то ответственности или еще что-либо. Просто оппозиционный блок, возможно, теоретически, делает такой, ну я не знаю, ну технологический, короче, финт такой. То есть техничный кандидат. Да, мы говорим зараз не просто технический кандидат, а он вообще идет как, ну, как параллель, как
подставная фирма, вот бывает, делает. То есть, насколько достоверная информация, мы тоже не можем утверждать, да, правильно? То есть, ну, да, тут, та страничка в Mail.ru. Тут ситуация какого рода? Да. Вот как, ну, журналистика. Да, мы приходим, например, за комментарий к конкретному человеку. Да? Конкретный человек не хочет давать комментарий. Все, журналист имеет право на свой авторский домысел. То есть он излагает эту ситуацию так, как он это видит. Потому что человек отказался от комментариев. Какая-то из сторон отказывается от комментариев. Журналіст сам излагає позицію, ну, так як він це видить. Олексій сказав, що це така технологічна річ. Ми, обговорюючи всю цю ситуацію, набравши таку кількість матеріалу, у нас виникла підозра, що цей кандидат може бути технічним кандидатом. Такий зараз досить поширений термін – технічний кандидат. Ми хотіли уточнити у громадянської мережі «Опора», які є ознаки технічного кандидату. Чи ми можемо тут бачити якісь ознаки технічного кандидата? Взагалі таке, можете звинувачення? Ми не можемо стверджувати цього, оскільки ми не говоримо з цією людиною. Так як ви з самого початку сказали, що є три можливих місця роботи, можливо, він дуже зайнятий просто. Можливо. Ну, просто указується разом. Але от, якщо говорити про якісь типові, скажімо, навіть не ознаки, а просто простежте за діяльністю цього кандидата. Вже триває виборчий процес, він давно зареєстрований, він має право вести агітацію. При цьому рівень агітації нульовий. Знайти його якісь посилання в соціальних мережах не вдається, тобто немає ніякої публічності. Ну, людина не підтверджує свій намір того, що вона хоче перемогти в цих виборчих перегонах. Тоді виникає питання, а навіщо? При цьому кожен десятий голова комісії дільничної буде якраз саме від сьогоднішнього нашого гостя. То кожен другими словами, ми сталкуємося з ситуацією, коли, к примеру, ну, ми не говоримо об опозиційному блоці, тому що у нас Юрій Григорович йде як самовисуванець, правильно? Вот. Но вони фактично усилюють людьми Натарова свои позиции. Мы не можем чего оставить. Мы не можем, но теоретически так оно есть, потому что мы уже не первые выборы мы проходим, мы уже люди искушенные в этих вопросах. И мы видим, что так как одна политическая сила там, или один самовыдвиженец может, ну, имеет определенную квоту, правильно? Так. Для того, чтобы усилить свои позиции в выборчих дільницях, они привлекают людей від другого технічного кандидата. Олексій, я хочу уточнити. Значить, є, поки що ви назвали два критерії. Низький рівень агітаційної активності і високий відсоток заповненості дільничних 100% комісій. 100% заповненості дільничних комісій. Тобто людина, котра витрачає ресурс тут, я маю на увазі ресурс не в економічному плані, а взагалі в ресурсному. Людський. Так, людський ресурс. 100% дільниця, 293 особи. І в той самий час критерії. Відсутність будь-якої агітації, публічності. Угу. Ну і я не чув ні його програми, щоб вона десь поширювалася. Ми не знайшли взагалі інформації про нього, вже не кажучи про програму. Ну, отже, ми що сказати, і не поки що, а взагалі ми стверджувати нічого не можемо, але питання є, чи вважає наш кандидат, який мав би прийти, що оці всі ознаки свідчать про те, що він технічний, як він до цього, власне, ставиться, що вони, ці ознаки є. Ти хотів ще щось да, сказати? Так, я про відродження України, просто, коли він себе зв'язав з цією партією, я в інтернеті знайшов, у них є офіційний сайт, є силочка «Команда», але силочку «Команда», коли нажимаєш, там пусто. Ні центрального офісу, ні регіональних представительств, ніяких. Тобто ні одної фамілії, хто стоїть за цією партією. Але вони требують навіть перевиборів в Верховну Раду. Тобто ще більше зараз ми можемо убедитися в тому, що все-таки ця кандидатура є не просто технічною для того, щоб відтягнути у когось голоса, а просто, щоб технологічно усилити позиції якоїсь определеної ілі політичної сили, ілі конкретного кандидата. Ну, висновки ці ми будемо робити після закінчення, очевидно, виборчої кампанії. Ну, ми навіть як без імен, да, просто ставимо питання. От переходимо в розділ «Різне», шукаючи інформацію, ми знайшли відомості про те, що Олександр Натаров проходив службу у військовій частині 65-98, чи це була строкова служба, чи це була його строкова служба, таке питання. І наступне питання, чи приходила повістка Олександру під час якоїсь із хвиль мобілізації, оголошених у зв'язку з проведенням антитерористичної операції. Власне, це питання плюс наскільки властивою для нього є допомога АТО, вимушеним переселенцям, те, що, власне, зараз хвилює суспільство, ну, чи не найбільше, ну, одне із найбільших найпоказовіших таких питань, адресуємо от йому поки що заочно. Ще да. Які у нас є питання? Ну, вопроси, как бы, они есть общие для всех. Это шаги первые, если он станет мэром. Ну, я не знаю, если человек
не показывается нигде и даже не, ну, очень плохо, очень тяжело и очень сложно идентифицировать, то я не знаю, как бы он ответил на этот вопрос. Но вопрос, как и для всех, даже первые три шага. Ну вот я считаю, что на этот вопрос нам может ответить психолог. Потому что я вот считаю, что человек, который вот приходит, да, на встречи или как-то ведет себя там в жизни, да, уже фактически это элементарные вещи. То есть с составлением психологического портрета учат даже в педагогическом университете. Алиса, ответила бы на этот вопрос. Да. Я не робила би психологічний портрет заочно, тим більше по тим великим роздруківкам, які в нас є. Але звісно, що якби людина сьогодні все-таки прийшла, мені б захотілося задати питання щодо того, ну, аби людина нам пояснила, чому нам варто їй довіряти. Які такі показники нам мають показати, що він не технічний, що він, ну, принаймні, жива, справжня людина. Тому що, ну, у нас велике промислове місто, ми врешті-решт, як виборці, хочемо якоїсь поваги до себе. А повага, вона завжди ґрунтується на відкритості, на тому, що ми хоча б трошки розуміємо, що людина відкрита, вона до нас йде, ми можемо їй трошки довіряти. Ну, тут взагалі якось навіть півкроку, ну, на жаль, не відчувається. Доводиться вишукувати якісь оці, якісь хвостики інформації недолугої. Ну, просто як неприємно. Да, ну і от ще із того, що нам вдалося знайти, знову ж таки, знаємо ми чи не знаємо, що це сторінка саме цього Олександра Натарова, але судячи з того, що це його сторінка, ми побачили на сторінці в мейл. Ні, це було на сайті Женя. Секундочку, не перебувайте, будь ласка, мене. Там є, ну, цікавий вміст сторінки, серед іншого, ну, багато там публікацій, серед іншого кілька публікацій відео з Жириновським, їх виникає питання, чи це той політик, на якого наш кандидат орієнтується, якщо, ну, той чи не той, це ж ми почули б, і на кого він орієнтується там в загальноукраїнському політикумі, хто для нього є, ну, взірцем, там, людиною, яку хочеться наслідувати, або яку він поважає. Да, была такая информация, то есть ты, в принципе, все сказала, я согласен с тобой. Ну, а вот по Mail.ru я просто хотел спросить, что, ну, быстренько. Да. Там, по-моему, есть такая функция в Mail.ru – последнее посещение. Ну, был там дата? Было в Одноклассниках, было вчера посещение, там, 14.48, что я заметил. Ну, то есть какая-то активность там присутствует? Да, да, ну… То есть, если он вчера там был, значит, он там был. Отже, ми озвучили ті питання, які у нас є і залишаються до Олександра Натарова. Ми залишаємося відкритими до спілкування. Звичайно, це вже буде інший формат. Ми всім кандидатам, які приходять до нас, які не приходять, ми пропонуємо взяти участь у дебатах і запитуємо, власне, з ким кандидат хотів би дебатувати. Наша пропозиція залишається в силі, якщо пан Олександр знайде можливість і прийде, ми з ним поспілкуємося. І так само це стосується інших кандидатів. Завтра у нас теж дві зустрічі з Олексієм Кривенком і Ярославом Шрамом. Чекаємо їх тут і чекаємо вас. Дякуємо. Це передвиборчий марафон «Політпростір. Вибори мера 2016». Залишайтеся з нами.